Всім привіт, я Артем Сахацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні ви побачите, я сподіваюся, дуже цікаве відео. Вуличний спортсмен проти професіонала. Дамо Володимиру другий шанс. Я для них підготував 4 теста, і які самі, ви побачите наприкінці у відео, коли вони будуть змагатися. Тому не перемикайте, дивіться до кінця. І хочу подякувати Дмитру, який на постійній основі донатить та підтримує канал. Хочу сказати те, що ці кошти йдуть і на розвиток, і більшість частина – це на допомогу на різні збори. Тому дякуємо те, що підтримуєте. І зараз їду забирати якраз хлопців. Ми зустрічаємось там на заправці, присідаємо в інше авто і їдемо сьогодні на тренування. Всім ще раз гарного перегляду. Полетіли. Так, перший герой нашого сьогоднішнього сюжету вже на базі з кавуном, так чи що? Що, ти готовий Вову сьогодні розкатувати? Так, да, готовий. Як ти думаєш взагалі, у Вови будуть сьогодні якісь відмазки, от реально? Не знаю. Я думаю, що він щось буде думати і в наш плані скаже, що поле не те, чи дощ пішов, да, то жарко. Бо погодні умови не ті, кліматичні, так. Да. Так, да, а чого в нього така тема? Завжди мороз. Не впевнений в собі. Так що їдемо, забираємо Володимира і знімаємо для вас цікавий контент. Так, Вовчик вже на базі. Вов, які ти вже оправдання придумав, щоб сьогодні не брати участь? Оправдання ніяких немає. Зараз тільки дивись, приїжджаємо і одразу знімаємо і все, без приколу. Да, добре, тому що після тренування, ну, время не тягнути. Може Сергійович нам не дозволить, то після тренування зробимо. До тренування. А що, може, якщо ми не встигнемо? А ну це після тьому, ти на время... То дивись, хорошо, в нього такі ж самі умови, як і в тебе. Так, але він не морозиться. Так, про що, так я ж тобі кажу, давай до тренування, це щось... Хорошо, то поїхали вже. Час. Їдемо поїхали. Втроєм, погнали. Підснімаємося, і давай. Все, пацани на другу машину давай, сядуть. Давай, давай, погнали, все, погнали. Виїжджаємо. Так. Коротше, ми от вирішили. Робимо старт 50 метрів, а, потім робимо жонглювання, це друге, хто більше наб'є. Третє. Хто далі ударить м'яч, винесеть його, наприклад, там, не знаю, 50-60 метрів, там, 40, хто скільки вдарить. І ще одна буде умова, це по пустим воротам. Ми починаємо з штрафного майданчику, лінію, да. І по пустим. Ні, це теж вибивати м'яч, то далі ударить. Ну, звісно, ти ж кажеш, що ти Дениса далі вбиваєш м'яч і його травиш постійно. Тому... Ну, а діло спора в чому було, статі підписчики, якщо ви не в курсі, розкажу маленьку предісторію. Коли граємо на область, у Деньки є якась постійна проблема. Він завжди на флангі реально не може добити до центру поля м'яч. Ну, тому що він толкає м'яч, він не б'є його, він толкає його. Так, а от з цього і розпочався весь спор, і в цей момент якраз вже появився Артем в команді, і він це все підхватив, і от рішили провести такий челендж. Так, і хто програє, купує шаурму. І, до речі, найголовніша умова, хто програє, наприклад, переграв, наприклад, Денис. Денис має підійти до нашого головного тренера, сказати, що там... наприклад, Сергійович, вибачте, але я... я набагато гірше, ніж Вова, і я хочу піти з команди. І ми, і ми піднімемо його реакцію, тому... Ми виїхали раніше, щоб зробити цей челендж, щоб у Вови не було вже отговорок, отмазок, як ви бачили в минулому відео. Заради вас вирішили виїхати дійсно пораніше, щоб підняти цей весь контент, тому що потім після тренування вже знову не буде. Ну хорошо, дивіться, у них рівні умови, що він після тренування, що інший після тренування. Але у Вови все одно не то, розумієте? Він хоче то. Тому ми зробимо до... Знаєте, щоб потім не було такого, що я, да я. Так що, якщо вам цікаво, подобайки і пишіть в коментарях, будь ласка, за кого ви вболіваєте. Це дуже-дуже-дуже цікаво. І якщо сподобається вам такий випуск, ми продовжимо далі знімати. У нас в команді дуже багато є людей, які можуть прийняти участь в цих змаганнях. Так, звісно. Тому їдемо. Щоб воно якось правдоподобно виглядало в приводу, коли підходити до тренера, да? Щоб він не зрозумів, щоб він не було такого, що хі-хі-ха, знаєте, я хочу піти, щоб це відчував тренер. Скажемо так, що я хочу піти, серйозно, в мене є пропозиція, наприклад, скажімо, з високої пічі.
От в мене є пропозиція з високої пічі. Є команди там високі пічі, вони грають також в першій лізі, і де і ми. І от скажемо, що у нас є пропозиція, і піднімемо реакцію нашого тренера. І взагалі, Вов, от які твої шанси от з чотирьох дисциплін, в скількох ти переможеш, як ти думаєш? Давайте вийдемо на поле, а там все покаже. Не хочу загадувати, не хочу бути говорити наперед. Все так, як було дійсно. Базарив, розказував, да я, з ким ти де, а не тут хочу, вже починає. Я хочу поле рівне, да? Ні, я не до цього. Я не хочу більш багато говорити, давайте вийдемо на поле і на полі все покаже. Дивіться. Я думаю, це буде краще. З приводу правил, зразу що скажемо правила. У нас 4 дисципліни. Якщо вдвох переміг Вова, вдвох переміг Денис, тому п'яту вправу придумаю, не знаю, там пробивання там пенальті чи щось оберемо. Або буде третій випуск. Та ні, третій випуск. За смисл. Ні, зразу ми зразу переможемося, щоб так буде не цікаво. Тому відразу ми придумаємо п'яту вправу, і це буде пенальті чи штрафний удар, щось таке, поставимо голкіпера. І підзнімав. Але ви подивіться, будь ласка, перший випуск, де Вова кричав і бив себе в рубі, да я. То такий Денис, він взагалі грав 10 років в Іванківі, і далі в Іванківі не виїжджав. Такі були слова, тут вже каже, да я не знаю. Ні, діло не в тому, що я не знаю. Я просто вже, не хочу говорити, давай вийдемо на поле і все. Покажемо, всі на полі розставимо всі точки на ти, і все. Багато говоримо, ми вже і так підписчики вже дивились цілу серію, а до діла так і нічого не дійшло. Як не одна була причина, то інша. І тепер дійсно пора вийти на поле і вже щось показати. Я згоден з тобою, те, що Денис не б'є м'яча, то толкає його. Це дійсно було на 17 так. метрів, поки що 17 метрів найбільше. З місця побачимо. Може хлопчина дійсно і з місця від зі штрафної зони. В принципі, вратарський зможе вдарити далі. На 20. Все, тоді зустрінемось вже на футбольному полі. Пам-пам. Не перемкнулися. Пам-пам. Коротше, на футбольному полі. Да. Тільки нічого, що, от Деня не дасть зіграти моїм словам. Вова каже, такий шанс, який випав гравцям Полісся, да, ми бачимо те, що розвивається база, що реально футбол в Житомирі зростає, це завдяки реально Буткевичу, Геннадію Владиславовичу, це людині, які в натурі треба руки цілувати, те, що в Житомирі з'являються і з'явиться бізнес, тому що Полісся, це, коротше, Полісся зараз це реально дуже-дуже потужна команда, класні гравці приходили, що каже Володимир, що дайте мені, хай скаути просматривають, і в принципі можна спокійно. Якщо тобі дали би шанс, ти би, не знаю, землю би гриз би, що, ні? Я коли був в другій лігі, я рвав і метав просто. Кажу, тренувався, я виходив настільки заряджений просто-напросто, що я не бачив рівних під собою просто, бо я хотів чогось досягти. А на сьогоднішній день, коли футболістам дають все, вони, вибачте, ходять, курять сигарети, бухають і... грати на такому рівні, я не знаю, як вони там ще грають на тому рівні. Просто. Хлопці, я підписаний в соцмережі на деяких гравців Полісся, і ми там, і спілкувалися, і взагалі, це дуже круто, що у нас взагалі такі виконавці в Житомирі, приходити на ігри і дивитися, це, дорого коштує. Коротше, що Вова хоче сказати? Дали би йому шанс, він ментав би, як, наприклад, до чого це? Що зараз молоде покоління, які зараз U19, да, в них такі умови, яких раніше в нас не було взагалі. В них автобуси, екіпіровка, збори, вже навіть не в Житомирі, вони їздять там на Закарпаття чи там тренуються. Є мотивація, там отримують там пару гривень. Це взагалі топ і, круто. До речі, прийшовши якось на Спартак, бачив, як тренувалися наші Полісся U19 і дійсно склалась така думка, хлопці виходять на тренування, таке враження, що це чемпіони світу вже. Такі всі біжончики, всі туди-сюди, передачки там, щоб щось брати, щось і доказувати, і тренуватися. Хлопці такі виходять собі вже, що все вже, все на мазі. Я вже, якщо в U19 полізся, значить все вже. Вже кар'єра вже якби забезпечена в тебе. Але потрібно ще дуже-дуже багато працювати, щоб попасти в великий футбол. Це я так скажу. Да, до речі, сподобався, ти скажеш про чемпіона світу, зразу згадались, ми минулого
да, грали товариську гру. І на воротах стояв чемпіон світу Владислав, який стояв в Польщі з нашої збірної України, там декілька матчів. І взагалі, так, класний голкіпер, все. Немає цього піжонства. Скромний, так. Причина, так, взагалі дуже скромний. І це, блін, наскільки це приємно дивитися, що от людина пройшла таку школу, людина стала чемпіоном світу U20. Це просто респект. Красавчик, от реально. Я вам всім от рекомендую брати приклад з такого хлопця. Тому, коротше, дайте Вові шанс, і Вова буде гристи. Він каже, що футболісти Полісся – це взагалі дно. Каже, представте, що не каже. Не кажу, що я вони, ну, успокоюся, блін, при чому тут? На рік. Просто, що, ну, коли дають таку змогу, а ти сьогодні п'єш, куриш, гуляєш, ну, блін, не знаю. Рівень, значить, тоді перша ліга. Я би взагалі хотів би, щоб дали такий шансик, знаєте, там прийти на на відкрите тренування чи на тренування до футбольного клубу Полісся, взяти Вовчика і щоб його загнати до квадрат з пацанами. І нехай пограє видержання. І почувствую, як хлопці тримають м'яч, і можливо в нього такі питання вже відпадуть. Тьом, і знаєш, як типу, коли приходить чи професійний клуб, а коли приходить новенький, то ми не знаємо. То йому там зразу вже можуть пару раз так хорошенько вставити, десь вахіли, десь вікреножне, щоб він зразу почувствував, що він, хто він і де він знаходиться. Тому, ну, якби прийти просто на відкрите тренування, якби, ну, немає такого бажання, в принципі. Так що, я думаю, що ви продовжуєте дивитися це відео. Я думаю, що ви продовжуєте дивитися це відео, обов'язково вподобаєчки. Якщо хочете підтримати канал, все є в описі під відео. І дякую, що ви зі мною. І я думаю, що вам такий контент подобається. І, будь ласка, коментарі, за кого ви вболіваєте? День, що ти скажеш? День, скажи хоч слово. Нічого не скажу. Ну, в Дені немає слів. Ну, ти би хотів би шанс отримати в Полісся? Ні, я вже старий. Ну, до речі, якщо б Деніс би прийшов на Полісся, йому би дали ударити м'яч, і тренер побачив, що є на 17 метрів, і відразу би сказав, що ви нам не підходите. Якось так. А ми їдемо вже на тренування, вже під'їжджаємо, до речі. Слово, тому що, чесно, мені дуже цікава твоя думка, ти якось нестандартно думаєш, от ти кажеш за Динамо Київ. От скажи, будь ласка, свої взагалі, що думаєш по грі? От вони грали... Я не дивився, якщо чесно, взагалі. Я просто бачив результат, 1-0, Аріс, грецька команда якась там, я не знаю, откуда вони там, блін, ну, виграли 1-0, звісно, є ще відповідна гра. Так що тут рано ще, ну, нічого ще, ну, не рішено, в принципі. Так що я думаю, що може все-таки вдома родні стіни, як то кажуть, поможуть. Ну, Ліга Конференції і взагалі... Ну, рівень, так, Ліга Конференції... Там п'яте місце в Греції, якщо не помиляюсь, хлопці, так? Да. Да? Просто може, що наш рівень сьогодні все-таки ми заснули. Рівень УПЛ все-таки просів на відсотків, я не знаю, 30-40 іще. І пробив уже друге дно. Можна так сказати, по грі, дивлячись, якщо нас діла горі, якісь бузини, блін, хрен зна откуда, просто прибивають сьогодні в Ворсклу Полтавську, ну, блін, ну, це реально обідно, дуже сильно. Чи хто хлопці не хочуть грати в Єврокубках, наскільки це престижно, і показувати свій рівень на європейській арені, ну, я просто не знаю цього. Може, все-таки не цікаво, може, все-таки цікаво тільки грати в українській прем'єр-лігі, може, вона нас настільки цікава і настільки сильна, що європейські турніри – це, ну, таке собі, то є, ну, може, такої думки гравці. Ти в Кубку України грав? Ні, в Кубку ні, тому що я прийшов зимою, виходить, і в Кубку команда вилетіла, на превеликий жаль, і в Кубку України я не грав. Ну, на твою думку, рівень дуже жорстко впав. Ну, якщо обласна команда, така як КФК Миколаїв, сьогодні прибиває Буковину з першої ліги, то, ну, про що ми можемо далі говорити? Тобто рівень сьогодні, якщо настроїться нормальна команда сьогодні, то можуть і запросто прибити. Якщо, тим паче, коли Кубок України зробити в один матч, не в два, щоб було, да, як фаворит в першому матчі десь щось недооцінив суперника, а в другому вже його розібрав і розібрав його на щепки, то я вважаю, якщо в один матч, то, як кажуть, все можливо сьогодні. Тим паче, що це українська прем'єр-ліга і футбол, він такий не передбачений. Було б дуже приємно спостерігати, якщо Денис би десь заграв би, людина з району,
наглядати за цим причиною, було Кубок дуже України. Цікаво. Але спочатку, якщо Сергійович нас бачить, будь ласка, навчіть людину бити м'яч на 20 далі, метрів. На 20 метрів хоча б, і ще, можливо, кидати аут, і взагалі буде шикардос. Все, ми під'їжджаємо вже на футбольне поле. От футбольне поле там в метрах 50. До речі, я тільки що подумав, цікавий контент для вас. Можливо, з якоїсь професійної команди, типу з другої, першої ліги, поїхати на тренування і подивитись, як на фоні професійних гравців виглядає аматорський. Якщо цей контент вам цікавий, пишіть плюсик і буду домовлятися з футбольними клубами і їхати до них. І, наприклад, брати Вову, і Вова буде там з ними, чи іншого футболіста, чи навіть я, і з ними буду тренуватися і показувати вам це все. Тому все, ми на футбольному полі, перевдягаємось і виходимо, і чекайте, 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 хто переможе. Все, ми на футбольному полі, наша роздягальня закрита, будемо перевдягатися на трибунах. Вов, давай, не засмучуйся. І... Все для підписчиків. Рівень... Їхали раніше, навіть роздягальні да. Зачили. Рівень газону більш-менш, у нас є табло, тому зараз немає, полетіли, полетіли. Так, гравці вже перевдяглись, Вова пішов по своїм справам, тому що в нього мандраж, вже повертається. І почнемо ми з першого. Перше в нас буде упражнення, це забіг на 50 метрів. Хлопці, да, перша вправа, хлопці стартують з лінії і до центру поля. Тому давайте розминатись і полетіли. Так, пацани, що ви? Які плани? Ви розминаєтесь, правильно? Біжимо. Все, біжимо. А там вже м'яч, сітки і продовжуємо. Подивіться, як я хочу позайматися, скинути вагу. Я в ласінчиках, термуха, футболка і кофта. Треба скинути вагу, тому що багато тестую різних страв. Для вас зроблю огляди в моєму TikTok та Instagram, тому підписуйтесь туди, я вас всіх чекаю. І ми починаємо готуватись. Так, що, розтягнулись? Вов, скільки тобі треба часу? 3-5 хвилин і стартую. Пацани, скажіть, будь ласка, за кого вболіваєте? У нас є вуличний футболіст і професійний. За вуличного. За вуличного? Вуличний, як ви здогадались, це Денис, а професійний, який багато балакає, це Володимир. Тому сьогодні в них буде 4 теста і побачимо, хто... До речі, ви знаєте, що хто програє, він уходить з команди. Це реально. Ми домовились? Ні, це не смішки, ми домовились. Це реально. Підійде сьогодні до тренера головного і скаже те, що вони виходять з команди. Як вам, норм? Це щось трохи челендж жорстокий. Ну нормально, а чо? Навіщо нам найгірше? Нам треба тільки найкраще. Сильні футболісти треба, сказали, поняв? Нажав. Так, любі друзі. Наші футболісти вже готові, будь ласочка, давайте підтримуйте вподобайки, репостики, пересилайте друзям коментарі. Дуже, знаєте, витрачається трохи часу на це все, і тому підтримуйте. А найголовніше подяка нашим захисникам та захисницям, завдяки кому ми маємо можливість це робити, знімати для вас розважальний контент. Реально велика вдячність нашим ЗСУ. Слава ЗСУ! Все, хлопці, я стою на відмітку, кажу на старт, увага, руш, тільки коли руш, ви починаєте бігти. Все, я піду до центру поля, тому готуйтесь. Я вболіваю за Дениса, тому що Володимир минулої серії дуже багато говорив, що вуличні футболісти нічого не вміють, але, звісно ж, професійні мають перемогти, тому що ну, це клас, знаєте. Але кажуть, що? Кажуть, дисципліна б'є клас. Подивимося, наскільки Денис дисциплінований. Тому я на відмітці. Готові, пацани? Вов? Що, починаємо? На старт! Увага! Ну, хлопці, хлопці. На старт! Увага! Руш! І першу дисципліну виграв Володимир. Володимир виграв.
Вов, будь ласка, скажи свої коментарі. У Дениса взагалі не було шансів на 50 метрів. На 50 точно, то нема. Так що, Володимир, вперше дисципліну. Переміг. Давайте ще 30 метрів забіжимо, раді інтересно. Та ні, давай. Хоче ще 30 метрів. До речі, ти був близький. Але ми знаємо те, що Денис... Ми всі в команді знаємо те, що Денис велику дистанцію круто біжить, правильно? Як кажуть, гарний кінь, тобто поганий кінь, поганий кінь... Хороша лошадь біжить в кінці. Да, от це про Дениса. Тому... А є у нас м'ячі? Ви можете дати ключик, щоб ми... Марсело, будь ласочка. До речі, Марсело, треба твої коментарі, ти ж забив 2 голи чемпіону світу. Да, вийде, люди тебе чекають. Що, хлопці, перша дисципліна, переміг Вова, це професійний гравець. Вов, мандражик був? Ну, чесно, мандражик був? Трішечки був мандражик, але трішечки спомнив, як біг 30 метрів свої кращі годи. Це було декілька років назад, хоча зараз трішки теж в формі. 3,8, 3,9, 30 метрів біг. Це, до речі, непоганий показник. День, що ти скажеш? Ну, розерви, будь нічого, ласка. Нічого. Ми боляємося за тебе, давай. Дисципліна має бути клас. Ні, ну, що ж, короткий, не коронний дистанцій. Що, ви хочете ще 30 метрів пробігтись? Не коронний дистанцій. Біжим чи ні? Чи ділаємо следующий вже, давай, набивай. Ну, давай, следующий. Все, давайте, все. Давай. Сань, скажи, будь ласка, дивись, у нас сьогодні змагання. Вуличний гравець, професійний гравець, і вони змагаються. В них є 4 дисципліни. Забіг, жонглювання, б'ють, коротше, по пустим воротам, і в першій дисципліні переміг Вова. Як ти думаєш, в нього взагалі є шанси перемогти вуличного гравця? Якщо на руках буде бігти, то да. Подивіться на руки, на до речі. Руках. Да. Ну, на руках. І напишіть в коментарях, що більше, ноги чи руки. Сильніше, ніж ноги. Ну, так, да, так. Да, сильніше, ніж ноги, так. Да. Зрівняйте, будь ласка. Ну, Марсело, дай. До речі, скажи коментарі, як ти забив 2 голи чемпіону світу? Та й що? Скільки ти святкував після цього? Ну так, скільки горілки випив? А? 0 ціли. Так, до речі, подивіться, який лук. Це такі копи реальні мають бути, чи в натурі різні? А? Це різні. Різні, так? Да? До речі, Марсело виділяється своєю не грою на футбольному полі, а більш своїм стилем. В нього постійні різні копи. Завжди класна сорочка така, дивіться, все. Ну, як професійний гравець виглядає, от можете брати, якби, з Марсело. Так. Дякую за м'ячі. Вже їх качати треба? Та нам один м'ячик хоча б. Давай один на качку. Ні, то нормальний, дай селекцію оці, да. Та вам цього? Так? Да. Як вам взагалі лук Марсело, скажіть, будь ласка. Лук? Да. Топчик, реально футболка дуже смотриться так стильно, по-професійному, зря Луганськ. Все, погнали набивати. І скажи, будь ласка, за кого ти вболіваєш? За Вовчика, який балабон постійно говорить. За Вовчика, що не жалко, що програє тут. Просто ілі за Дєню, який хлопець з вулиці. За Вовчика, так? Так. Думаю, Реал Фарма може вигнати. Все, тепер у нас дисципліна, одна попитка, і хто набиває? Хто почне перший? Все, давайте вас. А давай одновременно, чого? А давайте, а просто рахувати. Може, дивіться просто, що може бути. О, візьми трубочку мою і перезніми. Просто один може знімати отак, от візьми. Наприклад, один може знімати, хтось набивати отак, да? Як я, я собі да. Отак. А хтось шоші шкури, а хтось може отак робити. І тут кількість разів збільшиться, ти розумієш? Да. Та це фігня, блін, це не по-футбольному. Ну, це по-футбольному. Добре, тоді. Якось. Тоді починаєте разом. Давайте. Тоді, блін. Все, полетіли, пацани. Що? Що таке разом, блядь? Пацани, давайте. Поїхали, я вже. Та ні, не вже. Візьміть м'яч в руки. Візьміть м'яч в руки. Давайте, щоб так було видно. Давайте. І... давай, подожди. День. Раз, два, три, полетіли. Нагадуйте, що набивати можна як хочеш, головою, колінами, ногою. Ну, блін, Вовчик взагалі техніка бразильця. Не буде мішати. Оп. І друге змагання програв Денис. Вова реально виявився майстернішим в цьому.
вітаю Вова. Вова є виграний дві дисципліни. Якщо навіть Вова зараз виграє іншу дисципліну, все, у Дениса не буде шансів, тому що є всього 4. Я думаю, потрібно дати хлопцю все-таки шанс. Тому що це вуличний спортсмен. А мені, нам просто цікаво, чи Вова доведе те, що він не балабол і виграє. Ну, бачите, шановні підписники, в двох дисциплінах я вже довів вам, що я не балабол. Ну, це в двох, але, розумієш, вуличний футболіст, в якого немає школи, правильно? Давайте, тепер, давайте, бийте, будь ласка, з місця. Вставайте, вставайте. Може, сітки, сітки надо. Та ні, з місця, воно туди, і бийте сюди. Ні, то ви не поворотом б'єте, з місця. Ставте м'яч там на одній лінії, і у вас, пацани, є 3 попитки. І бийте. А як буде рахуватися? Просто об землю перший? Так, коли перший раз я стану напроти, коли об землю? Дмитро. До речі, Вова не балабол, тільки що довів, в двох дисциплінах він вже перемагає Дениса. Реально, він виграв на 50 метрів, жонглювання м'яча. Що ти скажеш, чи є у Дениса шанс? Шанс завжди є. Але, розумієш, я не хочу, щоб виграла людина, яка балаболить, але зараз я розумію, що він не балабол. Він реально його уніштажає. Ну, дай Бог. Опит не проп'єш. Так що, зараз вони будуть бити м'яч. Пацани, ставте собі там, як вам, на одному рівні. У вас є 3 спроби і бийте м'яч. Давайте, зараз я підготую камеру. Давай, Денис, ти починаєш? Давайте, бить. Ні, просто бий от в мене десь тут. Я буду розуміти, де м'яч впаде. Да, я ударю хоч раз. Ні, бий одразу, три спроби. Давай, Денис. Оп. Ми бачимо, де м'яч. Впав, м'яч приблизно ось, ну, метрів 65, можливо, в цій дисципліні у Вови не буде шансів, зараз подивимось. Ось тут впав м'яч, я стою на цьому місці, Володимир, давай, тебе чекають, і якби пленка закінчується. Та ні, це взагалі не то. Подивіться просто на мій удар. Я не знаю, чи вам камера передасть. Але, блін, ну, м'яч. Вовчик. Вимкнув камеру, не показав, але ви зрозуміли те, що Вовчик взагалі удара на 3 метри. Денис, давай. Поки 60 метрів у Дениса є. Ой-ой-ой. Бам. На цей раз трішки далі. Вже десь за коло, тому метрів 70. Ось тут. Я думаю, що в цій дисципліні немає Вови. Ну, одна лінія. Одна лінія. Там, можливо, десь плюс метр, але бачимо те, що взагалі десь рівень один. Денис, давай, ми чекаємо. Трошки менше. І давай, Дмитро. Давай, Вовчик. Але ось, скажімо так, приділ. Це 70 метрів. Ну, да, навіть чуть... менше. Тому в цій дисципліні ви, хлопці, реально однаково. Да. Але давайте так. Подожди, Вов, давай. Але давай все ж таки зробимо ще одне, як ми казали, по пустим воротам. Два, нічия і останнє. Да, давай. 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 Нашим учасникам і взагалі глядачам поясню. Ми зараз ставимо м'яч на лінію штрафної площадки і б'ємо м'яч по верху. М'яч має попасти в сітку. О, як Денис ударив, це не рахується, тому що м'яч вдарився перед лінією, а потім залетів. М'яч повинен по верху залетіти за лінію. Якщо два гравця попадають разом, ми далі ставимо м'яч на 5 метрів. І до тої позначки, коли вони не попадуть. І оберемо кращого. В цій дисципліні. Так, да, оберемо. Оберемо як краще. Що, полетіли, пацани? Ну, давай в касетку вже натягнути, щоб було красиво. Натягу, Сетьом. Дай, ну, реально, давай. Натягнути, давай. Натягнути. Професіонал просто. Що ти скажеш? Не розказуй мені. Що, хто зараз виграє? А? Хто виграє? Вовчик, так. Можна сказати.
ти вже можеш це голову. Вже на полу спущу. Дім, ти знаєш, що хто програє? Реально, ми домовилися, що підходить до головного тренера і каже, що він уходить з команди. Високо піч. У нас і так людей нема, блядь, куди що ходить. Ні, ну хай високо піч йде. А навіщо нам найгірше? Нам потрібно найкраще. Да. Ну людина, 17 метрів. Ударила м'яч. Пацани, зверху повісити, не достаю. 17 метрів? Ні, я 70 метрів ударила. 70 метрів. Ну, то що, то, як такого можна чувака з команди вибрати? Ні, ну так. Да. Хто повісить зверху? Ти що, не достаєш? У мене кільце. Достав. Ти що, блядь? Достав. Хочеться подякувати ще раз донаторам каналу, які підтримують, особливо Дмитру. Буду нагадувати про це, тому що реально робить великі справи. Завдяки вашим донатам це йде на різні збори, також на підтримку каналу. Тому, якщо такий контент вам цікавий, пишіть в коментарях, будь ласка, пишіть. Тому що щось останній час менше коментарів, як було на початку. Тому пишіть і кажіть, що вам цікаво дивитись, і будемо для вас знімати. Скажи чесно, ти трохи розстроївся, тому що ні. Вова вже ходить, розказує всім, а? Ні. Реально, він вже зателефонував всім і каже, що він переміг. До нього люди в залі підходять, кажуть, не кажи Дениса. Але ти в нього сильніше, по попаданню воротам ти сильніше. Так, пізніше. Тільки марафон, давай. О, ком ту Бешикташ, а? Нормально тобі пишуть, так? До речі, Сані писали фанати Бешикташа, щоб він приходив до них в інстаграм. Так, це, пацани, давайте, бо трошки затримався. Ви вже що, трошки прибігли чи ні? Так, ну, квадратики пограли хорошенько вже. Ну то давайте, день. Тоді коли давайте 15. Зараз себе 3 минутки, 4 готуйте, поки я поставлю. Ну що, коли я хочу знати? Ну то я потім скажу. Ну скажеш мені коли, ну, щоб я взяв телефон. Я знімаю, давай. Давай, все. Ну день, ну давай. Скажу зараз, хай договорить, блядь. Ну все, підходь, я на мишу знімаю. Во, закрий мене, щоб я... Кажи, день. Сейчас скажу. Ну, блин. Юрий Сергеевич, можна снизку? Що? Та я зараз... Та що? Кажи. Давай. Та що? Скажи, що він... В суботу я не можу. Я ухожу в групу. В Губок? Да.
А як? Ну, то... Ми більше денег предложили. Предложили лучше условия, да и перехожим. Ну, то це ж не солідно. Так кидати команду, ну, не, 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 не вманювали, нічого у вас не було. Просто... Якось по-нормальному до вас ставили. Кидаєте нас так в будь-який момент. Що, Артем, що ти, знаєш, ходиш так? Нереально. Нема слів. Сергійович, дивіться, у нас є вуличний гравець Денис і є професійний Володя, який багато говорить. За кого ви вболіваєте от в батлі? Володя каже, що він порве Дениса. Ну, по футбольному вони мають обоє доказати, хто з них сильніший на футбольному полі. Але якщо брати з точки зору, що вже Володя був професійним футболістом, а Деніс ще тільки не може бути, то я болів би за Дениса, щоб він був сильніший. Не просто на аматорському рівні, а щоб він спробував зіграти на професійному рівні. І те, що Вова... Хоча хто з них переможе, для мене великої різниці не грає. Просто, що вони один одному доказали, хто на сьогоднішній день веселіший, сильніший і краще виглядає. То є нормальні речі. Ну, Вова дуже багато говорить. Ну, Вова, то він, в нього батько ще більше говорить. Вова це ще не багато говорить. Вова... Він мав би в когось вдатися, через те він вдався в тата. Дякую, дякую вам. Через те Володя говорун. Ми всі знаємо те, що Денис програв, і він каже, що в нього було погане взуття. І зараз він вже купує. Дивіться, дивіться, до речі, які є копочки по 800 гривень. 800, 500. Реально, дивіться. Залички, кінотяжолі, звісно. Дивись, які найки. Дивись, які офігенні. Йо-моє. 500 гривень, вовче. Ти що? Та блядь, в мене нахуй стільки нема зараз. Він торгується. Як ідуть торги? Давайте, пацани. Торги, блядь. Скільки ти даєш? А? Пробіжись. Але чуть-чуть виля... Вова, до мене підійшов Діма і каже, як цей труп виграв. Діма? Я казав? Як цей труп виграв? Та ти що, блядь? Сань, як цей труп виграв? Банани їв. Сань, на дурі, як він виграв? Дуркам візьом, знаєш, що пословиться. Вов, ну блін, от скажи хейтерам, які всі тебе хейтери, да? Кажеш, що ти програєш? Але навіть тренер каже, що футболіст професіональний, по-любому виграє. Ну... Да, хейтери казали, але я просто, що може, що я багато трошки говорив, всі підтримували вуличного футболіста, але все-таки я хотів доказати, що все-таки десь трошки щось можу. От і все. Тому вітаємо з перемогою, зараз будемо тестувати банан, і Денис Кавун, і Денис каже, що в нього з обуві були проблеми, з-за цього він програв, тому він вже пуми вдягнув. До речі, подивіться, які класні копочки у Паші є, тому можете залітати в ралі, а? Так. Вже там вже торгується. Дімон, що він тобі трусить, от реально, а? Ще не бачу, як лучше годи іграв. Ой, артист, а? Він же виграв. До речі, хто може кинути виклик Вові? Вова. Та ні, це одна машина, ти що, подивись. Що? Паш, ти нову машину взяв? Так. Чутка, вітаю, так. Офігенно, так. Мені дуже подобається. Ладно, ладно, проставлю. Реально, в натурі чутка. В натурі класна тачка, чутка. Офігенно. А по чому байху продав? Бо мир по чому? 65, так? А який цей рік був в тебе? 7. А який мотор тоді був? Там? Маліна, це твої тачки, кстати, Маліна. Реально, чутка. Береш, сідаєш і ще зганяєш. Реально, чутка Мазда, мені подобається. Мені білий не треба. Реально, мені подобається. Який їздив, в тебе і цей цей. Що, ти береш? Ну, так. Ти дурак, на шестерки теж ми один раз їхали. Я ні разу з тобою не їздив на шестерки. Ти щось путаєш. Коли твоя машина прийде вже, Лінкольн? Ферментируй. А де ти купив? Знайшов, типу, десь тут? В Житомирі, так? Це автохаус. А де автохаус? Це як по Київському шосе, коротше, виїжджає. А, я поняв, так. Я поняв. Я знімав про них відосик, до речі. Блін, класна Мазда, дивіться, як виглядає, офігенно. Ти що? Це типу комплімент? Вова, ну скажи, це цеха гірша? Це цеха краще? Не знаю, це цеха, чи вона, ну це 17-й рік, це цеха, але є таке поняття, є два види машин, німецькі і стиральні, все, інших немає. Це 17-й рік, так? Так. Блін, новенька машинка, так? Відносно новенька машинка. Блін, прикольно, прикольно. Коротше, Вова переміг і вже, знаєте, говорить, там треба і фоточку вставити. Це не залежить, що я переміг.
Та ні, це в Ютубі буде. І вже починає. А ще він би програв, він би казав, Витьома не треба. Тому що ми вже і картинку класно зробили, напевно ви вже її бачите, тому що ви вже дивитесь випуск. Коротше, він виграв і цілу дорогу розказує, що він виграв, що він, коротше, красава. І все. Тому не знаю, чи у нас є сенс знімати наступний випуск з Денисом і якісь інші брати вправи, але будемо шукати також іншого суперника, і хто буде перемагати, залишається. І будемо шукати найкращого футболіста області чи району. Тоже прикольний контент. Може професіонали. Да, може професіонали, але взагалі би хотілося б поїхати. У нас є да, там Полісся, футбольний клуб в Житомирі, Звягіль є, які грають в другій лізі. І от могли би з ними щось познімати і людині доказати, що професіонали це реально професіонали, що там ти будеш без м'яча. Але Вова гадає, що він краще за всіх. Тому дякую всім, хто краще. Краще. Тому дякую всім, хто дивився цей випуск до кінця. Вподобаєчку, коментар. І дякую, що ви нас є. А особливо велика подяка нашим захисникам за змогу знімати і спокійно жити. Всім пока. До побачення. Ого.